Четверте місце із 8 підтриманих Карпатським фондом заявок отримав проект громадського об'єднання «Не межа» на тему «Вертикальний світ занявки для молоді». Обирали найкращі проекти серед 37 заявок із 4 областей України – Закарпаття, Івано-Франківщини, Львівщини та Чернівеччини. Метою проекту було залучити молодь віком від 15 до 30 років, ну і старші, до заняття активним та екстремальним відпочинком. Наша задача завжди була направити, на правильний путь, это слишком громко сказано, но тем не менее предложить им более здоровый, правильный і полезний образ життя. Від ідеї до реалізації проекту майже рік. Завдяки волонтерам зробили навіть більше, ніж планували. Була просто величезна кількість волонтерів. Це абсолютно сторонні люди, які ніяк фінансово не зацікавлені, але вони пройнялися самим духом оцього всього підприємства і залучалися до цієї роботи, причому залучались до одної з самої складної робіт і без них практично цей проект не зміг би реалізуватися в цьому об'ємі, як він на сьогоднішній момент є. 5 пішохідних маршрутів, веломаршрутів, звісно, зробили 6 скельних маршрутів, надрукувалися інформаційні стенди, які розміщені на початку 16-кілометрового пішохідного маршруту з центра Буштина на ЖД-станції в Буштино, закінчується вершиною Менчу. Документообіг, супровід та допомогу у реалізації проекту надала Агенція регіонального розвитку Тячівського району. Було передбачено здійснити ряд заходів. Перш за все, це облаштувати скелелазний район в урочищі Занівка, яке знаходиться на межі між селом Дулово та Чумалево Тячівського району. Внесок громадської організації – майже 24 тисячі гривень. Карпатського фонду трохи більше 51 тисячі. За кошти Карпатського фонду «Україна», за фінансової підтримки Карпатського фонду «Словаччина» та Агентства з міжнародного розвитку Словаччини було придбано і облаштовано спеціальне обладнання на скелю, тобто станції, шлямбури. Було позначено та помарковано туристичні шляхи, це було одним із завдань. Долучилися до реалізації проекту дві сільські ради – Чумалівська та Дулівська. Їхній внесок – по 15 тисяч гривень. Поставилися зробити так, бо було для нашого населення, для суспільства. Це дуже прекрасні умови для відпочинку. Ну, як туризм, це основна, можна сказати, наш дохід. Загальний бюджет мікропроекту – майже 105 тисяч гривень. Що зробили за ці гроші? Організатори відзвітувалися та презентували, власне, сам вертикальний світ занявки для молоді для громадськості Тячева у міській галереї. Реалізація проекту – приклад, як можна за допомогою грантових коштів сприяти розвитку краю.